У березні цього року компанії «Зоря Поділля» виповнилося 15 років із часу створення. Сьогодні це сучасне агропідприємство, яке працює за новітніми технологіями та потужно підтримує соціальну сферу населених пунктів, де орендує землі. Продовольча компанія «Зоря Поділля» починалася з ініціативи Олексія Івановича Порошенка у 2006 році. На сьогоднішній день це потужне підприємство, яке обробляє 48 тисяч гектарів орної землі, яка знаходиться зараз у 18 ОТГ. Олексій Іванович Порошенко, основоположник нашої компанії і брат Поділля, потім Зорі Поділля, він це далекоглядна людина. І він відчував і передбачав те, що продукція наша аграрна завжди була, є і буде в попиті. Весна – пора напружена для всіх хліборобів. У Зорі Поділля в цей час проводиться широкий комплекс польових робіт, адже вирощують тут як зернові, так і технічні культури. Основною культурою є цукрові буряки. Цьому році для їхнього вирощування виділено 14 300 гектарів. Солодкі корені – то сировина для одного з найсучасніших в Україні цукрових заводів, який розташований у Гайсині. У Погребищенській філії Зорі Поділля на початку квітня масово проводяться роботи в полях. Готується ґрунт під посів і засіваються ранні зернові культури та буряки. Всього у цій філії на весняно-польових роботах задіяно понад 70 людей. Техніка широкозахватна, від кращих виробників світу. Було прийнято рішення переходу на безвальний обробіток ґрунту. Ми провели глибоке рихлення, від поранки будемо відмовлятися. По технології використовуються самі сучасні препарати, насіння використовуємо тільки за кордону. Воно оброблене і сформоване так, що можна його сіяти точно на кінцеву густоту. Завдання – впоратись із посівом цукрових буряків за тиждень. І це можливо завдяки високому рівню організації весняно-польових робіт і високопродуктивній техніці. Також агропідприємство співпрацює з фермерами в напрямі вирощування ними солодких коренів. Ми розширюємо програму співпраці із нашими колегами, компаньйонами, фермерами, які вирощують інші сільськогосподарські культури у плані вирощування цукрових буряків. Ми цю програму їм доводимо, розказуємо, надіємося на плідну співпрацю і розширення об'ємів переробки цукрових буряків. Із зими у ґрунті непогані запаси вологи, а тому, зауважують спеціалісти філії, є сподівання на високі врожаї. Озимина відновила вегетацію. Ось пшениця у Кунянській філії станом на 5 квітня. Керівники Зорі Поділля задоволені її станом. Кажуть, вологи та поживи для неї вдосталь. На сусідньому полі проводиться посів ярого ячменю. Сорт квенч, норма висіву 4,5 мільйона. Добриво вносимо відразу при посіві 9,25-25 нітрамофоск. Норма 120 кг на гектар. Обробіток попередньо вносили КАЗ 170 кг на гектар. Віталій Грабовий за 5 років роботи в Зорі Поділля став керівником філії. Під його керівництвом понад 12 тисяч гектарів, які орендуються в 19 селах. Компанія розвивається, об'єднуємо всі нові технології, нову техніку. Вивчаємо досвід іноземних компаній, зокрема Німеччина, Франція, як вони це роблять. Для того, щоб вижити в сучасному світі бізнесу, це потрібно бути ефективним. Це є економіка матеріальних ресурсів, в першу чергу. Зоря Поділля – це компанія, яка дає можливість розвиватися молодим. На керуючих посадах тут як досвідчені фахівці, так і ті, хто щойно закінчив навчання в вузі. Поєднання досвіду і закалки людей, виховання раннішого періоду і молодої крові, які на сьогоднішній день абсолютно обізнані з усіма новими сучасними технологіями. І от ці два поєднання дозволяють нам рухатися, розвиватися, добиватися досить таки прекрасних врожаїв. Взагалі колектив, що агрономів, що виробничників, що взагалі людей, які є допоміжні, скажімо, нашій компанії, колектив прекрасний, і з людьми можна працювати і виконувати ті завдання, які перед нами ставить керівництво компанії Київського офісу. Заробітна плата в нас абсолютно вся офіційна. Ми сплачуємо досить пристойні податки. Наприклад, якщо стосується Гайсинської ОТГ, де знаходиться наш центральний офіс, то ми сплачуємо десь 52 мільйони податків в рік, що складає немало-небагато 20% усіх їхніх доходів. І так само, що стосується Немирівської ОТГ, Погребищанської, Теплицької. Ми є соціально направлена компанія однозначно, і ми повністю молодих спеціалістів забезпечуємо усім соціальним пакетом. Тобто компанія абсолютно сучасна не тільки в технологіях виробництва, а й поставленню до своїх працівників. Нам дають можливість навчатися, розвиватися, особливо молодим людям, і це є дуже величезний плюс. Хоча початок весни видався холодним і з нічними заморозками у квітні, у Зорі Поділля всі польові роботи виконуються в оптимальні терміни. Це дає підстави сподіватись, що і в цьому році, як і зазвичай, врожаї будуть багатими.
Розвинене в Зорі Поділля і тваринництво. Тільки на Михайлівському відділку понад 700 голів ВРХ, з них 360 – дійне стадо. Одна корова в середньому дає по 25 кілограмів молока на добу. Це племінне господарство з розведення української чорнорябої породи. Купують тут молодняк як українські агропідприємства, так і закордонні. Розміщене поголів'я за фазами розвитку. Перша фаза – це телята віком до 3 місяців. Проживають вони в окремих будиночках, на відкритому повітрі весь рік. У кожної вікової категорії поголів'я свій раціон, спеціально збалансований. Ось ці телята старші, вони проживають групами. У даний час ми стоїмо біля теличок фази номер 2, які згуртовані в групових домиках для того, щоб вони привикали для колективного спілкування між собою. Тут все время груба підстилка, щоб в них було сухо, щоб в них були накормлені. Якщо ви бачите, що телята тільки дивляться і не мукають, про що це говорить? Говорить про те, що вони доволі своїм життям і в них тут все добре. Нетелі та корови знаходяться в приміщеннях. Тут забезпечено вентиляцію та, звісно, спеціальний раціон, такий, щоб тварина почувалася комфортно і давала високий надій. А роботу на фермі мають понад 30 людей. Загалом Зоря Поділля – це 1200 працівників. Трудяться вони в комфортних умовах на новітній техніці. Крім того, у підприємстві запроваджено для працівників страхову медицину, підтримує компанія своїх пайовиків. Орендна плата виплачується в різних формах – в грошовій, в натуральній формі, і цукром, і зерном, по бажанню пайовиків. Проводимо оренку городів пайовикам і стараємося знаходити контакти з пайовиками, щоб вони залишалися задоволеними від того, що вони прийняли рішення віддати свою землю в Зорі Поділля. Олександр Войтенко був першим директором компанії «Зоря Поділля». Після роботи на іншому підприємстві агрохолдингу «Укрпромінвестагро» він нещодавно повернувся на цю ж посаду. Тепер знову очолює потужну команду фахівців «Зорі Поділля» і разом з ними розвиває агропідприємство, запроваджуючи нові підходи до вирощування сільгоспкультур та переробки цукрових буряків. Швидко пройшло 15 років з дня заснування компанії. Хочеться побажати і пайовикам, і працівникам, перш за все, міцного здоров'я, досягнення тих результатів, благополуччя, добробуту і досягнення всіх мрій. Тож, маючи міцну 15-річну основу для розвитку, компанія «Зоря Поділля» агрохолдингу «Укрпромінвестагро» продовжує втілювати новітні технології у рослинництві, тваринництві та переробці буряків. І що найголовніше, забезпечуючи при цьому людей роботою, а громади – відчутною підтримкою.